Мої вітання. Інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина 20 січня. Про події дня розкажуть наші журналісти. І далі у випуску дивіться про таке. Прем'єра фільму про Донецький аеропорт у Вінниці. Рятувальники оновлюють технічне забезпечення. Кошти з місцевих бюджетів. У Вінниці вшанували пам'ять загиблих кіборгів. Воїни духу. У Вінниці відбулась прем'єра документального фільму про оборону Донецького аеропорту. Фільм «Воїни духу» оснований на реальних подіях та розказує про останні дні, години, хвилини героїв оборони Донецького аеропорту. На показ запросили українських військових, які повернулися з зони АТО. У Вінницькому кінотеатрі «Родина» стартував показ фільму про захисників Донецького аеропорту. Стрічка під назвою «Воїни духу» – це спогади кіборгів, які вистояли навіть тоді, коли не витримала будівля аеропорту. Вони вижили в епіцентрі вибуху та вирвалися з полону, щоб сьогодні розповісти глядачам про пережите. Для того, щоб оцінити, стоїть його тримати чи не стоїть, треба було начальнику штабу приїхати туди і подивитися. Побачити ситуацію, оцінити. Скільки там ще бійців можуть продержатися тут? На прем'єру запросили учасників АТО і волонтерів. Їм вручили відзнаки патріота України. Загиблих героїв нагородили посмертно і вшанували пам'ять хвилиною мовчання. Відзнака називається «Патріот Вітчизни». От я хотів би показати вам посвідчення і хотів би показати саму нагороду. Вона розроблена тут, у Вінниці. Планується нагородити біля 400 представників, які захищали Україну тієї чи іншої іпостасі. Почути про події дворічної давнини прийшли також школярі. Старшокласники знають кіборгів як незламних і мужніх героїв. Кіборги – це ті люди, які захищали Донецький аеропорт до останньої хвилини. Вони віддавали за нас і за нашу свободу, за наш мир, своє життя. Ми знаємо, що вони ціною власного життя захищали нашу землю, вони боронили наші кордони. Нашій молоді корисно дивитись такі фільми, адже щоб ми не забували про героїчні вчинки українського солдата, який пішов туди не на життя, а на смерть. Я не знаю, якою була б якість нашого життя і де б ми були зараз, якщо б не вони. Одна з дівчат навіть власноруч виготовила ляльку-оберіг для захисників. Цю композицію я створила для наших захисників. Лялька тримає підкову як символ удачі нашим любим героям. Авторки фільму Тетяна Кулаковська і Анна Мартиненко вмістили у 50-хвилинну стрічку історії трьох кіборгів, які супроводжуються картинами зруйнованого аеропорту та музикою українських виконавців. Переглянути документальний фільм можна у кінотеатрі «Родина» до 2 лютого. Софія Бедерева, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина. У Вінниці вшанували пам'ять загиблих кіборгів. Сьогодні, 20 січня, вінничани зібрались на Майдані Небесної Сотні. Небайдужі містяни запалили лампадки та хвилиною мовчання вшанували загиблих, які віддали своє життя за волю України у Донецькому аеропорту. За словами організаторів поминальної акції, молилися за спокій душ українських героїв та за мир в нашій державі. Перші часів незалежності рятувальні частини Вінниччини отримують фінансову підтримку від місцевих органів влади. Сьогодні нове обладнання передали рятувальникам у Тиврові. Його закупили на 200 тисяч гривень. Серед головного – човен з електродвигуном, якого в частині ніколи не було. Рятувальники Тиврова вишукувалися розглядати нове обладнання, але раптова сирена, і черговій групі довелося виїхати до села Довгополівка, де загорівся будинок. Рятувальники зібралися за 45 секунд і рушили на автомобілі вже з новими колесами. Для цієї пожежної частини їх закупили 12 штук, кожна вартістю 3,5 тисячі гривень. Також за гроші з місцевого бюджету придбали жилети, рятувальні круги, ліхтар з дальністю освітлення в 1 кілометр, бензопилу і, найголовніше, човен, який тепер допоможе рятувати людей на воді. В районі зареєстровано понад 150 водойм, відповідно, є масове купання людей там і таке інше, люди купаються на водоймах в різному стані, в тверезому там і таке інше, не в тверезому стані. І безпосередньо, скажімо так, є тому необхідність придбати човен, тому що люди гинуть внаслідок купання. І нам приходиться, доводиться виконувати свої дії, порятування людей, а при тому у нас не було цих рятувальних човнів, човна, відповідно, цього відповідно спеціального обладнання. На даний час це все є, і ми будемо, скажімо так, більш ефективно виконувати свої завдання за призначення.
На все це виділили понад 200 тисяч гривень із бюджету Тиврівського району. Хоч невеликий, але все-таки свій вклад робили і сільські ради. Передавали по кілька тисяч гривень, аби рятувальники мали необхідні засоби для допомоги. Надалі також планують підтримувати частину. Ми розуміємо, що потрібно паливно-мастильні матеріали, висування. Добре, що так і сільські голови долучаються, і аграрії також долучаються. Так розуміють, що їхні збіжжям, так мовити, потрібно реагувати відповідно. Якщо буде реагування відповідно, потрібно мати і пальне, і те саму гуму. Потрібно в цьому році також придбати апарати дихання у затинених, так мовити, приміщеннях. Бо були дві пожежі безпосередньо було вгнівані, наприклад. Так само грець і пластик, який виділяє хімічні ці речовини. Це вже сьома частина в області, яка отримує обладнання за гроші місцевого бюджету. Очільник служби ДСНС каже, можливості з'явились завдяки децентралізації. І це дуже важливо, адже техніку необхідно часто оновлювати. Якщо виїхали на розпилку тих чи інших дерев після завалів, то ця бензопила може і відпрацювати свій моторесурс, ви розумієте? Тому постійно ми проводимо і тренування, і навчання, і крім того, участвуємо в ліквідаціях. Тому все обладнання має бути постійно в готовності номер один. Найближчим часом нове обладнання отримують також рятувальники із Хмельника та Могилів-Подільського. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. Прості громадяни можуть спостерігати за використанням коштів в медичній галузі. Усі закупівлі проводяться через систему «Прозоро». Вона дає змогу побачити онлайн увесь процес проведення тендеру. Про використання коштів звіт можна знайти на сервісі «Є-дата». Що ж до самого фінансування, то кошти виділяються згідно програмно-цільового методу складання бюджету. Тобто процес формування починається з зосередження уваги на результатах, які необхідно досягти в державному секторі та на ресурсах, необхідних для досягнення цих результатів. До прикладу, перед медичним закладом ставиться ряд завдань. Якщо протягом року вони не виконуються, виникає питання щодо доцільності фінансування такого закладу. Добре буде видно, враховуючи практику міста, як працюють заклади. Чи вони ефективні в кінці року, коли вони здають звіт по програмах, видно, чи вони спрацювали, як вони спрацювали, наскільки відсотків, чи вони ефективні, чи вони неефективні. І на завершення випуску ми ще раз згадаємо про світле православне свято Водохреще. Його вже не можна уявити без традиційного занурення українців і не лише в ополонки водойм. І з кожним роком смільчаків стає все більше. 2017-го завдяки працівникам ТРК Вінниччина в полку пірнальників сталося поповнення. Натхнений прикладом колеги, оператора та режисера ефіру Сергія Приймака, його тезка, голова правління Вінницької обласної громадської телекомпанії Вінниччина Сергій Драчук вперше на Водохреще занурився у крижані води Південного Бугу. Епохальна подія сталася в районі Ладижинського водосховища. З місця події відео відзнято генеральним директором каналу Олексієм Літвіновим. Відчуття неймовірне. Для мене це вперше. І скажу всім, хто сумнівається, не сумнівайтеся, вода тепла. А чого очікувати від погоди завтра, 21 січня, дивіться просто зараз у прогнозі. Протягом доби синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями, без опадів. Денна температура від мінус 1 до 1 градусу з позначкою плюс. Вночі ртутні стовпчики опустяться до позначок мінус 2, мінус 1. Такою була інформаційна картина п'ятниці. Наші новини ви можете знаходити в соціальних мережах та на каналі у YouTube. У студії для вас працювала Світлана Пашенько. Бажаю вам гарних вихідних, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на рідному каналі.